Всім привіт! З вами програма «Кінобатл», але не з Кравченко, який зараз відпочиває. Сподіваюся, що на Мальдівах. А з дуже класним, крутим та неперевершено скромним Богданом Борисовським. Поїхали! Сьогодні огляд буде на фільм «Грань майбутнього», де у головних ролях засвітились всім відомий Том Круз і Емілі Блант, яка стала відомою завдяки одному популярному фільму, хоча про нього краще не згадувати. Сила Христа ізганяє тебе! Сила Христа ізганяє тебе! З першого погляду «Грань майбутнього» не здається чимось особливо оригінальним. Багато запозичень з інших фільмів видно неозброєним оком. Наприклад, «Фокус із часом», «День бабака», епічне побоїще на холодному французькому пляжі, «Врятувати рядового Райана», «Чужий», «Зоряний десант», «Матриця». Список можна продовжувати далі і далі. Тим більше, що сюди автоматично додається зовсім недавній облібіон, де той же Круз в черговий раз рятував зруйновану прибульцями землю. Але автори і не намагаються приховати ці запозичення. Поки світ продовжує чекати більш-менш гідних екранізацій відеоігр, «Грань майбутнього» виявляється ближче всіх до цієї поки недосяжної мети. І хоча у фільму не було про батьків в світі консолей, його внутрішня логіка повністю відповідає ігровій культурі. В основному завдяки роману «Перші джерела» Хіросі Сакуразаві, який, як ми знаємо, за першою спеціальністю був програмістом. Головний герой потрапляє на фронт, і після сутички він героїчно гине. І на цьому фільм завершується. Все, з вами був Кінобатл. Щастя вам! І що, це все? Ні, ну да. Та що ти гониш? А ну працюй давай, паскуда лінива! Якщо перекласти сюжет на ігрове поле, вийде, що коли герой прокидається в перший день своєї бойової служби, а заодно й передостанній день свого життя, він просто починає з останнього збереження. Величезний альфа-прибулець на пляжі в Нормандії в такому випадку уособлює собою боса рівня. І коли той опускає на шкалу здоров'я Тома Круза до нуля, ми знову переносимося до останнього збереження і змушені прожити ці два дня заново. З кожною спробою герой вчиться виживати все ефективніше, щоб пройти все далі і дістатися врешті-решт до самого головного боса. Уміння передбачати навколишні події теж родом з відеоігор. Тут краще ухилитися від вибуху вліво, а ось звідти зараз вистрибне черговий монстр. Плюс не забуваємо про підвищення рівня персонажа і відкриття додаткового контенту. Так можна отримати доступ до тренера в особі Емілі Блант, яка підкаже, як прокачатись до нових рівнів у спеціально автоматизованому спортзалі. І для того, щоб розпочати день спочатку і виправити свої помилки, йому просто потрібно померти. Ти жив, Кейдж? Кажется, я что-то сломал. Что? По-моему, спину. Давай по новой, Миша, все в***. А помирати йому придеться знову, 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 знову і знову. Для Тома Круза це безумовно найкраща і багатогранна робота за роки. У першому акті ми знайомимося з офісним щуром, боягузом, мало не шантажистом. Кейдж настільки безглуздий, що не може навіть зняти з запобіжника свою ручну зброю. А вперше, опинившись в гущі подій, безвольно бродить по полю, поки його соратники натовпами вмирають в багниці. Але ось битва за битвою, а точніше спроба за спробу, і щур перетворюється на справжнього лева. Емілі Блант теж вийшла відмінна героїня пропагандистських плакатів. Вона тут втілює не стільки романтичний інтерес, скільки фігуру наставника. Свого роду антипода головного героя. Дах Лайман завжди був експериментатором по частині авторської хімії. І хоча вибух, який стався у нього з Бредом і Анджеліною на «Містер і Місіс Сміт», навряд чи коли-небудь повториться. Екранна пара все одно вийшла на славу. Здається, після вельми посередніх телепорт і гри без правил, Лайман нарешті набрав колишню режисерську форму. За всіма показниками, це його самий гучний фільм. І якщо на землю завтра не нападуть прибульці, або не відбудеться раптовий кінець світу, він, напевно, залишиться в пам'яті одним з головних кіноподій. А на цьому точно все. З вами був Богдан Борисовський. До нових фільмів!